Росія як держава-окупант не має права вивозити громадян України на свою територію та судити. Суди мають проходити виключно в Криму. Про це адвокат Еміль Курбєдінов заявив на розгляді справи Газамата Еюпова. Його, як і багатьох затриманих кримських татар через буцімто причетність до організації Хізбут Тахрір, звинувачують у тероризмі та спробі захоплення влади. Слідство в його справі завершено. Невдовзі її мають передати до Південного окружного військового суду в Ростові. Газамата Еюпова затримали після масових облав 17 лютого цього року в Білогірську. До початку розгляду справи по суті його мають етапувати до Ростовського СІЗО. Нині він тримається в ізоляторі Сімферополя. Мной было заявлено ходатайство о том, что запрещен угон с территории Крыма, что суды, Россия должна здесь создать суды, не политические суды, и в соответствии с 4-й Женевской конвенцией проводить свои судебные заседания, и в соответствии с соответствующим законодательством их проводить. Мой отец, он всегда боролся за справедливость, за освобождение своего крымско-татарского народа. Как в 1987 году он ездил на Красную площадь отстаивать права и говорит, что крымские татары не предатели. Также в 2019 году он ездил на Красную площадь и говорил, что мусульмане не террористы. Вся его жизнь состоит из борьбы на свой народ, за справедливость. И сегодня за эту справедливость, которую он нес, его и посадили.